Нам залишмо ми такі маужі, нуркували такими рінкавісами. Це дуже пишне їдзонко. Такий делікатес. То на фалакроях от брегу 150 метрів делікатесний маужі з можа. Не сходу. Дуже не стали забачимо, що з того вийде. Ілі бенже пужній чистих на пательні. Так виглядає маужі вже по приготуванню. Чили вода допіру уготувалася, вони так отвіраємося самі. І тут і так, чищимо їх. Вона барзула твоє свичанга на стонд. Так, одривом. Барзула тво. Тут і та мавжа, о, вщангала морську траву. До уст і до бужі вхожі морська трава. То бюре тільки так виривам. Єст. Трава зостає, мавжа вийшло. В таким тележику. Такий тележик не малий. Ну, не вім. Тяжко повідати, скільки грамів. Не вім. 50, 60, 80. То ж колор уготуваний. Ну, вправі уготуваний. Юж ядлом, то супер смаку. Ми вже готуємо ще. То ж з шмітанкою, посмажена цибуля. Пужні додали маужі, пужні шмітани 300 грамів, пужні коперик крайонний, як уготувалася шмітана, і крайонний чосник. 3 зомки на 800 грам маужі чистих. Несамовіче пахне і смакує то.